А от видання «Політико» пише, що Україна приховує від союзників деталі майбутнього контрнаступу. Все через ймовірний витік даних, який може зашкодити операції. Про це говорять два чиновники з ЄС, які тримають зв'язок з військовим керівництвом України. Ймовірно, досі ми ділимось деякими базовими розвідданими США та іншими європейськими країнами, які підтримували протягом року зброю, але внутрішні чиновники працюють над тим, щоб запобігти поширенню деталей, пов'язаних із плануванням поля бою. Про це заявили неназвані європейські чиновники, інші представники адміністрації Байдена наполягають ж на тому, що Україна ніколи повністю не розкривала США свої воєнні плани. А от хто першими точно почують про початок контрнаступу, то це будуть окупанти.